Певен, ви знаєте, що на вулицях хаос. Маємо діяти твердо, інакше Франція впаде. Що ви зробили б, якби вам доручили захист держави? Я приніс би славу своїй країні. Що це за костюм на вас? Це моя форма. Я здобув Франції перемогу в Тулоні. Як вас звуть? Наполеон. То що, моє життя змінилося? Наполеон. Я народжений для величі. Та можновладці вважають мене своєю зброєю. Ви маєте стати королем і сісти на трон. Проголосуємо? Цей паразит узяв світ у заручники. Завдяки роздутому его и відсутності гарних манер. Думаешь, ты великий. Ты лише никчемный варвар. Ты ніщо без мене. Уся Європа об'єднується проти мене. І що буде, якщо ти не переможеш? Ваша величність, нас помітили. Добре. Крига! Це пастка! Я перший визнаю свої помилки. Та я їх не роблю.